Вівторок, 10 квітня, як завжди у цій порі, події підбувають інформаційні підсумки цього дня. Мене звати Дар'я Расторгуєва-Куценко і спочатку про все стисло. Після півторамісячної перерви в Білокуракиному знову запрацювало відділення поштового зв'язку номер 1. Дуже було важко, треба було заплатити за електроенергію, за газ, а поштового відділення не було. Це дуже погано. Інтернет-флешмоб розкажи, як завдяки дописам у Фейсбук жителів Слов'янська замінили обшивку сидінь у міських маршрутках та прибрали в парку. Хотілося сказати на цьому небольшому прикладі о тому, що не залишайтесь равнодушними. Всі вважають о тому, що від нас нічого не залежить. На самом деле від нас з вами залежить все. Світлини Другої світової за 2 євро. Краєзнавиця з Бахмута хоче викупити фото в німця, аби передати до музею. Я хочу робити це для міста, для нашого музею, щоб це було доступно для всіх, для школьників, для історії нашого міста. На Луганщині спостерігається поступове зниження рівня води в річках Сіверський Донець та Айдар. Та говорити про зникнення загрози паводку зарано. Про це розповів начальник відділу якості та технічного контролю і нових технологій служби автомобільних доріг у Луганській області Віктор Циганський. За його словами, станом на сьогодні через підняття рівня води в річці Айдар підтоплений міст державного значення Сватове, Новопсков, Мілове. Рівень води на проїжджій частині мосту близько пів метра, що на 20 сантиметрів нижчий від минулої доби. Транспортний рух досі закрито. Щодо Тамашівського мосту Віктор Циганський зазначив. Далі цитата. Вода трохи спала, тепер до мосту не 20 сантиметрів, як було раніше, а десь близько 40. Русло річки майже прочищено, заторів нема. Працюємо спільно з ДСНС та держпідприємством Луганський облавтодор. Вода потрохи йде на спад, але я хочу підкреслити, Сіверський Донець, який тече з Білгородської області Росії, несе загрозу і у Білгородській області, і в Україні, і Харківській області сніги тільки починають танути, а у Харківській області у районі Зміїва. Сіверський Донець вийшов з берегів. Таким чином загроза не минає. Працюємо, повідомив Віктор Циганський. Нагадаю, на початку квітня найбільш складна ситуація відзначалася на півночі Луганщини. Через різке потепління вода подекуди вийшла із берегів річок Айдар, Деркул, Євсух, Красна та затопила декілька низьководних мостів на автошляхах області, що ускладнило сполучення між населеними пунктами. На території Луганщини вирубують ліси. В березні цього року в Сєвєродонецьку за озером Чисте спиляли сосни на 2000 квадратних метрів. Ця ділянка належить Сєвєродонецькому лісомисливському господарству. За словами лісничого Ігоря Корнієнка, вирубка санітарна. Вирубували дерева, що в серпні 17-го пошкодив вогонь. С этой лісосеки древесина частично була реалізована населенню в виде дров. Население, желающее, которое нужно для отопления эти дрова, пишут заявление и выписывают у конторы лесницы за наличный расчет. Также на фермы, если они заключают договора по безналу, им завозится древесина. Місцеві жителі про пожежу поблизу озера нічого не пам'ятають. Факт лісового загоряння журналістам підтвердила провідна інспекторка Сєвєродонецького відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Вікторія Демченко. Та за санітарними нормами, каже заступник начальника Державної екоінспекції Луганщини Сергій Руденко. Вирубувати дерева слід було протягом місяця з моменту загоряння. Санітарні рубки проводити потрібно, але по-перше, там, де дійсно їх потрібно проводити, і безперечно з дотриманням вимог законодавства. Тобто під видом видалення лісу, пошкодженого вогнем, пошкодженого шкідниками або хворобами, буває так, що вирубують якісну ділову деревину. Чи вирубка таки законна? Продовження цієї теми дивіться у суботу в подіях в деталях.
Білокуракиному відновило роботу відділення поштового зв'язку номер 1. Півтори місяці воно не працювало, через що жителі околиці ходили за 4 кілометри пішки до центру, щоб скористатися послугами Укрпошти. Подробиці далі. Відділення поштового зв'язку номер 1 обслуговує 2,5 тисячі жителів Білокуракиного. Півтора місяця тому його закрили. Люди не могли за місцем ані сплатити за комунальні послуги, ані поповнити мобільний рахунок, ані отримати пенсію. Ходили пішки за 4 кілометри до відділення в центрі. Дуже було важко. Треба було заплатити за електроенергію, за газ. А поштового відділення не було. Це дуже погано. У центр їздили, а от туди. У 7 часов, як поїдеш, замерзнеш, то не йдеш там притулитися. Тоді звільнилася директорка, за нею дві лістоноші. Про те, що відділення знову працюватиме, тоді мови не було. Питання вирішувалось на державному рівні. Зараз вже всіх набрали і в повному составі люди починають сьогодні працювати. Мене направили на поштове відділення Білокуракина номер 2. І там мені запропонували спробувати начальником відділу. І я проходила стажування 3 неділі, і ось я тут. Поки відділення не працювало, в приміщенні зробили косметичний ремонт, придбали меблі та оргтехніку. Працюватимуть за старим графіком. Отделение связи оснащено автоматизированным рабочим местом. Это дает возможность предоставлять весь спектр услуг, которые предоставляются в любом городском отделении связи. Листоношам на відкриття відділення подарували нові велосипеди. Олена Звірхановська, події. Краєзнавиця збирає гроші, аби купити світлини часів Другої світової на інтернет та аукціоні. Фотографії Бахмута періоду німецької окупації на сайті eBay виставив житель міста Гасберген, що в Німеччині. На 13 світлинах зображені солдати німецької армії на вулицях міста на фоні маєтків, на тлі та всередині церкви. Місцева краєзнавиця Наталя Жукова через соціальні мережі збирає гроші, аби викупити світлини та передати їх до Бахмутського краєзнавчого музею. Я сама не маю такої фінансової можливості покупати сама. Я хочу робити це для міста, для нашого музею, щоб це було доступно для всіх, для школьників, для історії нашого міста. Тому я публікую такі пости в Фейсбуці у себе і пропоную людям, хто може, хто хоче, исключительно на таких началах. Стараюсь сделать это прозрачно, чтобы ни у кого не возникали сомнения по поводу того, что я действительно, куда я трачу эти средства и действительно передаю их в музей. Початкова вартість одного лота – 2 євро. Аукціон завершиться 15 квітня. У соцмережах популярності набуває флешмоб під хештегом «Розкажи як». Люди діляться історіями успіху, як вони змінили життя суспільства на краще. Таких назбиралося зо 30 з 15 міст Донеччини та Луганщини. Наші журналісти поспілкувалися зі слов'янськими учасниками соціального проєкту та засновниками інтернет-руху. Подробиці розповість Наталя Нагорна. Євгенія – одна із учасниць інтернет-флешмобу «Розкажи як». У Фейсбук зробила допис про незадовільний стан салону маршрутки номер 9, а саме зношені сидіння. За тиждень в усіх автобусах цього маршруту обивку сидінь замінили на нову. Вони настільки обшарпані, облізли були. І стоїмость проїзду на сьогоднішній день – це 5 гривень, літом це було 4,50. То я вважаю, що за такі гроші ми повинні отримати комфортні умови проїзду. Маршрутки повинні бути чисті, водителі повинні бути вежливими. Хотілося сказати на цьому невеличкому прикладі, що не залишайтесь рівнодушними. Всі вважають, що від нас нічого не залежить. Насправді від нас з вами залежить все. До флешмобу «Розкажи як» наразі долучилися жителі 15 міст та районів Донбасу. Розповіли понад 30 своїх успішних історій. Серед них і Дмитро з селища Белбасівка Слов'янського району. Я зі своїми друзями поговорив, ми зібралися на наступний день, ще там багато компаній. Вот это позвали, вот, и так все дружненько убрали парк. Сделали самодельные урны с пластиковых 5-литровых баклажек, вот, и следили за порядком. Так я хотел
как бы дать пример остальным, что можно самому взять и все сделать. То есть не ждать от кого-то помощи, не ходить, не говорить, а просто взять и убрать. Інтернет-флешмоб «Розкажи, як» започаткували представники громадської організації «Сильні громади». Ми помітили тенденцію, коли чоловік, значительна частина суспільства, говорить про те, що все погано, все нічого не робиться. Але коли є конкретний приклад успішної діяльності громадської організації, люди почали щось робити, зробили, і є результат. То можна сказати, от. Тобто ви не можете сказати, що ви щось не можете зробити, якщо є теж такий же позитивний опит. А починалося все, каже Денис, 2 роки тому з прибирання Слов'янського міського парку. До толоки заохотили і військовослужбовців. Ну, я так думав, ну, прийдуть, там, ну, прийшлють там нам кілька чоловік на допомогу, то були б благодарні були б. І тут якби так вийшло, що ми виходимо, прийшли активісти, тут під'їжджає один, наверное, або два, я вже не пам'ятаю, таких больших автомобілів для перевозки личного составу. І тут виходить чоловік 50, наверное, воєнослужащих. І всі беруть топори, і ми це фактично все за сутки от це от все вирубали. От там. Наразі нацгвардійці вже на розчищеній території щотижня проводять тренування. Не лише це були контрактники, це були офіцери, це були і їхні дружини. Чому? Ми всі тут проживаємо і залюбки виходимо кожного вечора сюди, щоб відпочити з дітьми. Хлопці навпаки зацікавленістю, тому що вони розуміли, що сьогодні тут вони також можуть і тренуватися, і просто коли ходять у звільнення прогулюватись, дихати свіжим повітрям. Якщо кожен з нас якусь хоча б маленьку часточку прикладе цих зусиль, тому в майбутньому, що звісно, він ніколи не зможе там ні кинути якусь бумажку чи щось, не дай Бог, насирити. Для того, щоб стати учасником флешмобу та розповісти власну історію змін, у Фейсбук треба приписати хештег «Розкажи як». Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. А події тривають. Залишайтеся з нами. Далі розповімо про таке. Учні Вінницького профтехучилища ремонтують позашляхових для армійців в АТО. Це одна із форм патріотичного виховання. Я думаю, що це непогано. Вони розуміють, що це все-таки є загроза. Треба спасати нашу державу, наше майбутнє. Авдіївка ФМ. Вперше за роки війни відбувся фестиваль в Авдіївці. До речі, справжнє мирне свято і відчуття, що Авдіївка повертається до мирного життя. Змагання на спритність. У Маріуполі собаки на час проходили тунель, бігали змійкою та стрибали через палиці. Кращі поїдуть до Черкас. Штрафи за те, що неправильно преодолели препятствия, збили планочку, где-то собака пошла, пересекла лінію тунеля, уже отказ. Позашляховик зони АТО відновлюють у Вінниці. Запчастини для ремонту учням професійно-технічного училища передають волонтери. Майбутні автомеханіки безкоштовно допомагають армійцям і паралельно закріплюють теорію практикою. Детальніше у сюжеті. Нісан Патрул кілька місяців тому до Вінниці з передової привезли кіровоградські розвідники. Ця автівка не раз рятувала військових у зоні АТО, але їзда бездоріжжям пошкодила ходову. Окрім цього, на Донбасі позашляховик потрапив до ями і деякі деталі зігнулися. Вони пошкодили передню повністю підвіску і треба переднього моста повністю міняти. На даний момент чекаємо моста, десь за кордоною мають переправити, ще до цих пір немає. Машина важка, на підйомник її підняти не можемо, бо вона важить більше 3 тонн, а в нас підйомник якраз до 3 тонн, то тільки мусимо працювати з оглядової ями. Запчастини для автівки надають волонтери. Ремонтні роботи виконують учні 11-ї групи Вінницького профтехучилища номер 1, які навчаються на автослюсарів. На виробничій практиці набувають практичних навичок та допомагають військовим. Розбирання, складання роботи зараз вони виконують, і коли розібрали, вони обов'язково повинні пройти такий контроль технічного стану деталей. Вони повинні вияснити, в якому стані вже ті деталі, чи вони можуть придатні використовуватися далі, можуть ні. Оце саме головна зараз задача – дати їм характеристики. Загалом у групі навчається 24 учні. Валентин Поліщук із села Залуганщина Калинівського району. Переконаний, автомеханік роботу знайде завжди. Замінялися трубки на задніх колесах, бо вони були повністю обірвані, супертоза мінялися, ставилися нові, прогрівалися тормозні диски, що вони ще придатні для їзди. Потім провірили, чи жидкість не тікає, залили. А тепер будемо провірати спереді, що тут робоча, що ні, що вона їздила. До повної бойової готовності була.
Співпраця училища та волонтерів триває з початку військових дій на Сході. За 4 роки студенти для військовослужбовців відремонтували 4 автівки, виготовили тисячі смаколиків, створили власноруч сотні автодеталей та електропідігрівачів для польової кухні. Аліна Ященко, Дар'я Красовська, Юрій Якубенчук. Події. Фестиваль мистецтва «Авдіївка-ФМ» вперше за роки війни організували в Авдіївці. Учасники смажили шашлик, приміряли українське вбрання та малювали картини не тільки пензлями, а й соломинками. На захід приїхали діячі культури, письменник Сергій Жидан та співачка Анжеліка Рудницька. Як то було? Далі розповість Надія Задорожня. Мистецький фестиваль «Авдіївка-ФМ» у прифронтовому місті, що за 15 кілометрів від окупованого Донецька, зібрав авдіївців та жителів навколишніх міст. На площі біля Палацу культури гостей чекали намети з великодніми смаколиками та різноманітними майстер-класами. Це і ліпка з глини, і наукові досліди. Учасники з харківськими майстрами опановували малювання за допомогою соломинки. Мастер-класс рисования без кисточек. Это с помощью трубочки и ватных палочек. Мы рисуем такое дерево. Это очень круто. Да, это может быть вам дерево такое фантастическое или реальное. Вот я могу показать. Вот получается вот такие вот интересные деревья. Все круто. Это я не ожидал даже, что столько всего будет, столько радости получаю. Я тут приехал с племянницей своей, с отцом. Я очень рад. Своеобразно. Давно в такій атмосфері не чувствував себе, не був. Хорошо, мені подобається. Також учасники фесту працювали з фарбами на великих полотнах у імпровізованій арт-студії «Просто неба». Рисуємо в місті, хто хоче приходить, рисує. Я карту немножко направляю, робимо виставку. Роботи переходять в АМСІК, Авдіївський музей сучасного мистецтва. Більше 20 робіт зараз вже. Вот. А буде, відповідно, ще, ну, холстів ще 10 у нас є. На польовій кухні пропонували спробувати кашу та шашлик за авдіївським рецептом. От козака Авдія рецепт. Соль, перець і, найголовніше, сухе красне вино. Все. На фестивалі влаштували показ українського вбрання від харківських колекціонерів. На дефіле представили понад 50 вишитих сорочок та інших елементів одягу, якому понад 100 років. Це приватна спільна колекція Ірини Маркевич та Ірини Голубєвої. Наша задача була показати якраз особливості нашого традиційного місцевого одягу, тому ми збираємо всюди, де тільки можемо, по східних, ну і наближених там до центру областях. Тобто це Харківська, от Луганська, Донецька область ми намагаємось збирати, а також Сумська, Полтавська. Нашій наші прабабушки та старинний костюм, дуже тяжкі жилети і неудобна обув. Но в целом, если это смотреть издалека или даже вблизи, неважно, это очень красиво. Лунали зі сцени українські пісні від гостей та волонтерів з Києва. Короче, справжнє мирне свято і відчуття, що Авдіївка повертається до мирного життя. Авдіївка хоче нарешті завершити всі ці божевільні, страшні роки. У мене тут є знайомі серед військових наших, і серед цивільного населення, тому справді сюди приїздиш як місце, де на тебе чекають твої друзі. От, я думаю, коли війна закінчиться, ми будемо приїжджати сюди далі з якимись культурними ініціативами, з освітніми ініціативами. Мистецький фестиваль «Авдіївка-ФМ» став першим такого масштабу у місті з початку війни. Організатори планують зробити його традиційним. Надія Задорожня, Артем Степанов. Події. У Маріуполі вихідними відбулися обласні змагання за джиріті, чи то в перекладі на українську змагання на спритність. Собаки-учасники, таких було 12, не без допомоги господаря мали долати дистанцію з перешкодами. Скільки впоралися із завданням, знає Інна Леванська. Це Мегі, їй 3,5 роки. Участь у змаганнях бере 7-ме. Власниця бігля каже, заняття з аджиліті допомагають собаці досягти результатів. Вона все одно тебе слідить глазами, відстежує, де ти і що ти. Тобто не просто уткнула нос в пол, як звичайно, або в землю, і пішла нюхати сліди, траву там і так далі. От, тому аджиліті, звісно, вона, ну, спосібствує от такому взаємопонімання з собакою і послушанню собаки. А ось Джокер – породець веркшнауцер, на змаганнях дебютант. Аджиліті займається лише 3 місяці. Дуже такий хороший спорт. Тут і хазяїн займається, і собака займається. Як би такий совмісний активний спорт.
Смуга перешкод в аджиліті складається з ряду об'єктів, які виставляються на майданчику суддею за його вибором. На об'єктах є номери, що вказують порядок, в якому тварина повинна їх пройти. Перешкоди такі, щоб собака не міг здолати їх самотужки. Вправність чотирилапих оцінювали судді. Щоб потрапити до чемпіонату Донецької області з аджиліті, спортсменам потрібно показати кращий час з найменшою кількістю штрафів. Штрафы за то, что неправильно преодолели препятствия, сбили планочку, где-то собака пошла, пересекла линию тоннеля, уже отказ получила. То есть там все строго. Да, спортсмен не заметил это и побежал дальше, и уже нарушил порядок преодоления препятствий. Это может привести к снятию вообще на трассе. Загалом за перемогу змагалися 12 спортивних пар. 6 переможців візьмуть участь в чемпіонаті України з аджиліті, що відбудеться в Черкасах у вересні цього річ. Інна Ливанська, Олександр Сушко, «Події». І традиційно наприкінці випуску до погоди, якою вона буде завтра, давайте дізнаємося просто зараз. У середу 11 квітня на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків – 3-5 метрів за секунду. Нічна температура – до плюс 1, в день повітря прогріється – до плюс 22 градусів. У Сєвєродонецьку так само опадів не передбачається. Температура повітря вночі до 4 тепла, в день на термометрі – до плюс 21. Не дощитимуть у Луганську – до 4 тепла вночі та до 22 в день. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень північно-західний та західний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме максимально плюс 5, денна не більше за 22 градуси тепла. У Краматорську без опадів 5 градусів тепла вночі та плюс 22 вдень. Мінлива хмарність, проте без опадів. Такої погоди буде у Донецьку. До плюс 8 вночі та 22 тепла в день. Наразі це все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Гарного вечора та найголовніше – міцного здоров'я нам, нашим батькам та нашим дітям. І до зустрічі вже завтра.